Я співпрацюю з канадською діаспорою в проєктах, які пов'язані з волонтерством, з допомогою шпиталям, медичним підрозділам і так далі. І рік тому в них виникла ідея зробити ремонт в санітарних приміщеннях і обрати заклад, в якому найгірший стан в Україні. І ми провели з волонтерами такий собі тендер, якщо можна це назвати. І от в Луцьку стан був дійсно жахливий, такий вражаючий, що вони навіть не вірили, що таке в нашому сьогоденні може бути. І знайшовся пан, якого звати Микола Волер. Він колись жив у місті Луцьку, потім емігрував до Канади. Його доньки. На сьогодні є благодійний фонд, називається він Канадсько-Українська фондація. От він особисто дав свої гроші, десь близько 150 тисяч гривень повністю за ці гроші. Ми зробили, що змогли, гуртом. Є заплатив, як шкода було, що хлопці мали в такому, після пройшовши війну, пройшовши ті всі жахіття, хотілося їм зробити максимально комфортну умову жартування в госпіталі в тому числі. В даному випадку тут зробилося все повністю, меблі всі поміняли таке. Ну все зроблено під мозовський наказ. Тут стояла та страшна ванна, я фотографію, отут, о. Ну ще ця ванна, от як ставилося. І в приймальному таке само було, ми в приймальному її забрали. Я ж тільки фотографії бачила, я пам'ятаю. Ну, наразі видно, що провели роботи. Дуже-дуже конкретно видно зміни. І душова на приймальні інфекційному відділенні, якби лежав більшість хірургії. Але в інфекційне багато лежало моїх побратимів, якби приходили, спілкувалися. Тобто, ну, бачив, в якому стані що там було. І туалет, і душ, все було, ну. Все було зароше і плесінню, і страшно робилося. А зараз? Зараз помінялося.